радий вас вітати на нашому каналі інтернет-магазину «Сторгом». Мене звати Сергій, і сьогодні в нас дуже цікава тема – порівняння бензо- та акумуляторних ланцюгових пил. Слухайте, народ, ви такі круті, ви так активно коментуєте відео з порівняння пил. Всі ваші коментарі ми читаємо, адекватно реагуємо на конструктивну критику. Багато хто з вас запитував, наскільки вистачить одного заряду акумулятора в ланцюговій пилі. Ми обов'язково це перевіримо. А також хочемо порівняти, наскільки актуальною буде порівняння бензинових та акумуляторних пил. Чи можна взагалі їх співставити один до одного? Отож, давайте я вам поясню, що зараз буде відбуватися. Справа від мене знаходяться бензопили з повністю залитими баками бензину. З лівої сторони знаходяться акумуляторні пили з повністю зарядженими акумуляторами. Я беру бензопили, мій колега Ігор бере акумуляторні пили і одночасно починаємо пилити. Спочатку будемо розпилювати ці товсті колоди, потім будемо розпилювати березу, яка знаходиться в мене позаду. Якщо ще залишиться бензин і залишиться енергія в акумуляторах, продовжуємо пилити більш дрібні дрова. Для об'єктивного тесту ми на всі пили одягнули ось такі ланцюги від торгової марки Oregon, модель 91 VXL. Відео самого тесту буде знято за допомогою таймлапс. Ну що, ви готові? Тоді вперед! Так, шановні глядачі, ми маємо дуже цікаві результати. Щодо часу, пили пропрацювали абсолютно ідентично, там, з різницею буквально там, в 10-15 секунд. Час роботи 28 хвилин склав, як у бензинової, так і у акумуляторної стії. Але дуже велика і суттєва різниця по кількості зрізів, які я зробив. Ехо значно швидше різала і значно більше зрізів за цей час вона зробила, ніж акумуляторна пила. Тож такі висновки. Я не бачу ніякого сенсу продовжити роботу бензопилою Vitals. Так, вона виграє в акумуляторний Enhel, це 100%. Пропоную просто зараз заміряти час, скільки пропрацює Enhel на заряді акумуляторів. Значить, друзі, який результат видав нам Enhel? Кількість зрізів я зробив 26, середній діаметр сягав 19, приблизно 20 сантиметрів, не більше. От, значить, пила Enhel, 2-3 амперних акумулятора. Можливо, цих різів було більше, бо я робив нон-стоп і час від часу, там буквально на декілька секунд вимикалася від перегріву. От, зараз у нас залишилося, зараз покажу секунду, у нас залишилась одна поділочка акумулятора, але при цьому пила вже не працює. Зайшла або в перегрів, ну або в принципі може дії такі, що залишається одна поділка і вона вимикається. Справа в тому, що 26 чистих різів нон-стоп я зробив. А як на вашу думку, скільки має пройти часу, щоб акумулятор витіснив бензин? Напишіть це, будь ласка, в коментарях. А також напишіть, яку техніку ви хочете побачити в нашому наступному огляді. І не забувайте, що ви можете отримати знижку на всі пили, які були в нашому тесті, по промокоду під цим відео. А з вами був Сергій. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайчики. Всього найкращого!